40 хворих та поранених бійців літаком доправили до Вінниці, Луцька та Рівного, аби розвантажити шпиталі в Дніпрі та Запоріжжі. Поранені військові з Авдіївки, з-під Маріуполя та Водяного. Крайнім бортом 16 чоловік от із зони бойових дій. Із них один з захворюванням підшлункової залози, два з травматичними переломами, два з відмороженнями, інші військовослужбовці з пораненнями різних локалізацій. В основному це кінцівки з вогнепальними переломами та м'які тканини. Стан здоров'я у них на сьогоднішній день задовільний, важких хворих не було. Поранення, ну, осколкове, от бідро, голень, рука, плечо, голова, там, тіло міни. Просто много очень мін було, не знаю, десь до часу дня з 4 утра, там, вони випустили, мабуть, там пару тисяч цих мін. Нормально, спасибо врачам, осколки доставали майже всі.